Це жопа їй треба гарно обрізати. Ви знаєте, ці домашні жопи. Це домашні жопи? Ну, ці зверху, це домашні. Ти думаєш, гіркий? Вчора я з'їла три штуки, ні один не гіркий. Ні? Та діла. Попробуй жопу. Не хочу. Чого? Послі вкусу я фу. Послі вкусу я фу. Фу, послі вкусу я фу. Не ж помита на жопу. Та я ж розумію, що вона помита. Ой, Глеб, забула тарілку взяти, тільки це все добротерське. Візьми, піде мені тарілку, візьми стульчика. І візьми тарілку таку глибоченьку. Открий, открий цей. Открий, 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 открий. Отаку, ось ти моя лапа. Ох, ти, господи, пузо мішає спуститься. Все, молодець. Так. Ще так будемо знімати. Так. Все, сідай. Це ж Кладись сюди. Канітка та шкірна полонього, що може спочинити серйозні розвитки. Експертна оцінка довела, ефективним є комплексне лікування дитя. Рощення цукерів глибоко проникає у ніги та усуває. Дальше пошли, давай. Цукерів з потрібною дією усуває сирбіше, знімає запалення та лікує грибок шкірна полоніття. Гарна робота, екзотерил. Масивна атака на приємно познайомитися. І сиром весела корінка так легко потішити усю родину безліч смачних справ. Сир весела корівка так поживно, а як смачно. Отруйні діареї розводи рекомендую Атоксі. Атоксі, сорбент вірення вже сьогодні. Зробив слід своїм подіумом. Спасибо, что выбираете нас. Завтра уранку с Интером. Украинцы массово едут на сезоне работы за кордон. Тепер без виз. Як можуть обдурити іноземні роботодавці? В Україні тисячі аварійних будинків, які можуть обвалитися чи загорітися будь-якої міці. Кому вигідно, аби старі будівлі не ремонтували. Вінок всерйоз збирається колонізувати Марс. Наша розповість про генія, який втілює у життях найсильніші ідеї людства. До дня народження Ілона Маска. Те, що важливо... Ручка, давайте туди, якщо я сама. Уранку з Інтером. Завтра, 7 ранку. Розетка – це суперпорково душового повірчення м'ягненого суперового питання та байбуткого пачку. Кладемо. Розетка – тут все пізніше. Відчуйте неповторну атмосферу золотого міста Праги. Дух Праги. Тоді стульчика забери, постав на місце. Вона, дивись, стульчик, кіт сидить на стульчику, скинь кота. От так. І постав сюди стульчика, на місце сюди постав. Стульчик постав на місце.
Тимо якийсь. Ото, сідай. Не буде без капусти. Так, цибуля, кажи, цибуля. А того, хто сьогодні дежурить, понятно? Я вижу, это погано. Давай. Телеканал Интер продолжает сбор средств на оборудование для отделения реанимации детской токсикологии Ахмадета. Подробности на сайте дети.интер.ua. Вместе можем спасти детские жизни. УСИ на 20. Кунот, пришел, где ж ты не заборевся? Отдыхали? Актуальные знания. Практика в технологичных студиях DJ проекте. Да найкращі студенти зможуть втілити свої ідеї у життя. Якщо мрієш стати продюсером, куди лізеш? От куди лізеш? Редактором, звукорежисером, журналістом або ведучим. От там добре було, як тебе не було. Заявку на сайті inter.ua. Що ти мішаєш? Ну, одні за авторів. 2017. Що, мені нічого не мішає, хай не лізе нікуди. Ну так, диді гімолодчик. Покинься на хвилину та освіжи думки з пляшечкою Несті. Несті, відчи смак свободи. Ласкаво просимо на пром. Знайдемо найфантіозніша арена пошуку товарів у Всесвіті. Ви готові? Кожне ваше бажання. Кожна ваша картка. Дивись, там є ще що там? Є ще щось? Менюнька ще є. Алгоритм Pro.ua. Іди постав в мойку. Він точно знав, що це не хотів. І принеси тряпочку, тряпочку. Іди, ні, сюди, сюди, сюди неси. Тряпку, тряпку, тряпку. Тряпку сюди неси, тряпочку. Тряпку, білу тряпку. Білу тряпку. Тряпка лежить. Ганчірка. Витирати, витирати. Витирати. Да. Ота, да. А, ні, сюди, давай сюди. Маші дай, Маші дай. Витирати дай мені. А це постав. Долгікс. Єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Поклади в мийку. Сідай. Сідай. Що? Шляхи про коси для рейдам можуть викликати відчуття важкості та здуття живота. Представляємо фестал Нео 10000. Ти моєму родєць такий.